Вітаю! В студії Юлія Цух, в ефірі новини «ЮА Одеса». В Одесі в районі 411-ї батареї стався зсув ґрунту. Обвалилася ділянка землі між котеджним масивом та куренями, що знаходяться під схилом. За словами місцевих мешканців, чиї курені розташовані під обвалом, частина землі обрушилась донизу через будівництво котеджів, які розташовані на схилі. Ну, нельзя строить на эти склоны ничего там. Там можно максимум 2-3-этажные строить. Он поставил 7-этажные здания, плюс еще тут эллинги построил 2-этажные и сравнял склон. Если даже можно было строить, там надо было построить хорошую дренажную систему. Никакой дренажной системы там нет и все. Чревато тем, что вот те могут дома через энное количество лет, там 5, 6, 10, 12 сползут и все. По имеющейся информации, не установленной милициями, сегодня произведелась отсыпка грунта на склоны, что произвело к тому, что под собственным весом произошла усадка этого грунта. На выходных выезжала районная администрация, взяли этот вопрос под контроль. Официальных поступлений ни в управление, ни в Одесский городской совет не поступала информация. На сегодняшний день мэром поставлена задача выехать, установить причину, выявить людей, которые этим занимались, и принять меры по недопущению в дальнейшем этих действий на данной территории. На 11-й станції Великого фонтану на пляжі почали роботи зі зведення нового пляжу для людей з особливими потребами. Про це на сьогоднішній апаратній нараді в мерії повідомив директор департаменту екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради Віталій Денисов. Підписаний договір на проведення реконструкції і підрядна організація вже проводить підготовку пляжного сезону, а іменно установку пандуса для людей з обмеженими можливостями. Відкрити кримінальне провадження проти мера Одеси Геннадія Труханова. З такою заявою звернувся до Державного бюро розслідувань України Олексій Мазур. Батько загиблої під час пожежі в дитячому таборі «Вікторія» дівчинки Софії Мазур. Відповідну заяву чоловік подав 17 травня. За словами чоловіка, причиною стало розпорядження міського голови, який дозволив заселити дітей у кам'яні будівлі табору в серпні місяці цього року. В первую очередь имеет значение то, что люди, которые находились в мире Виктория, продолжают занимать свои должности в мэрии. На основании их заключений мэр выносит разрешение, допустим, вот сейчас на запуске лагеря. Именно поэтому мы обратились в ДБР, чтобы не допустить этого. Есть и следствие экспертизы, по которой уже они могут выносить пидозры высокопоставленным чиновникам той же мэрии, но почему-то я пока что этого не делаю. Нагадаємо, півтора роки тому, у вересні 17-го року, в таборі «Вікторія» сталася пожежа. В ній загинули троє дівчаток – учасниці творчого колективу «Адель», які відпочивали у таборі. Судовий процес щодо притягнення відповідальних за пожежу у «Вікторії» триває. Вчора відбувся щорічний мегамарш у вишиванках, який проходить вже 12-й рік поспіль. Захід відбувся за підтримки Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, а також Одеського обласного центру патріотичного виховання дітей та молоді. Як проходив захід, дивіться далі у сюжеті. Так з вулиці Дерибасівської розпочався марш у вишиванках. Вчора так співпало, да, це була така трагічна, сумна дуже дата для кримсько-татарського народу, 75-та річниця з дня депортації кримських татар. І ми вирішили провести саме 19 травня. Сьогоднішній мегамарш, він буде унікальний, чому нам передали з Києва прапор 6×12 метрів кримсько-татарський. От, і таким чином ми будемо сьогодні розглядати два прапори навіть. Таке у нас вперше. Люди пройшлися колоною центральними вулицями міста до Приморського бульвару. Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Учасники маршу поділилися враженнями від заходу.
Мы украинцы, мы должны гордиться тем, что мы украинцы. Независимо от того, в каком регионе мы живем, я вот одессит в третьем колене, и тем не менее я русскоязычный одессит, и я горжусь этим. Я русскоязычный украинец, я горжусь очень сильно этим. Вот. І я хотів би, щоб остальні цим гордилися. Ми українці, ми патріоти. Я вважаю, що такі заходи, які проводяться в місті, завжди треба обов'язково якось увіковічувати і ще більш масово проводити, особливо сім'ями, у складі сім'ї. Я думаю, що це було б і патріотично, і наглядно для усіх. Моя душа українська. Це є одне з відрожжей українства на півдні України. Тому, звичайно, я беру, тому що я люблю це. Люблю свою країну, люблю свій південь. На Томській площі біля Одеської міської ради виступив оркестр Національної гвардії України. Вами організаторів мегамаршів у вишиванках взяли участь більше тисячі людей. Ірина Кейделюк, Ксенія Процепова, Борис Мислівцев, ЮА Одеса. Вчора в Одесі пройшов «Велодень-2019». Велопробіг тривав 2 години, а протяжність маршруту становила 19 кілометрів. Наші кореспонденти побували на заході. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Учасники велопробігу зібралися біля пам'ятника Дюку де Рішельє на Приморському бульварі. Деякі прийшли з друзями та дітьми. Це син, тренуємо теж на майбутнє. Теж будемо наступний раз на своєму кататися вже. Він вже 2 роки займається велоспортом. Така і сьогодні в качестві пасажира. Я катаюсь майже кожен день на велосипеді. Там во дворі, по району. Можна почувствувати скорость, при этом не сильно подвергая себе опасности. Можна, выполнять разные маневры, трюки на велосипедах. И меньше газа и звука. Что такое по городу 19 километров? Красиво, с такими ребятами, молодыми, красивыми. Одесса, все светит, все замечательно. И еще вон, День Европы в Украине. То, что мы все одолеем. Все хорошо, мы же украинцы. Стараемся участвовать каждый сезон. Привлекаем даже уже иногда внуков. Розпочався велопробіг з Приморського бульвару, завершився в парку Шевченка. На фініші учасники отримували подарунки. Победитель, договоритесь, как зовут? Влад. Мы показываем, что велосипед – это и спорт в том числе, но это еще и вид транспорта. Это альтернатива маршруткам, альтернатива личному автомобилю. В цивилизованном мире на велосипедах люди ездят на работу, с работы. И поэтому здесь нет никаких соревнований, просто все вместе, общей компанией едем, объединяем свою энергию и едем по улицам города Одессы. За словами організаторів «Велодня 2019», у заході взяли участь більше 1000 людей. Ірина Кейделюк, Ксенія Процепова, Борис Мислівцев, ЮА Одеса. Наразі це всі новини. З наступним випуском вас познайомить моя колега Олеся Ігошина. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соціальних мережах. А я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.